Неоформлений гараж його чекає демонтаж. Представники управління контролю за благоустроєм Дніпра з минулого року активно розшукують металеві та збірні залізобетонні споруди, що самовільно розміщені по місту. Мета ревізій – систематизувати їх. Загалом комунальники виявили більше 16 тисяч гаражів. Станом на 11 вересня, з них 10 тисяч були узаконені власниками. Більше шести сотень гаражів демонтували. Доля решти ще вирішується. Якщо інспектор виявив незаконний гараж, власник після отримання припису має близько місяця на те, щоб звернутися в управління контролю за благоустроєм та узаконити споруду. КП знаходиться за адресою Троїцька, 22А. Процедура оформлення безкоштовна і займає менше години. Інспектор комунального підприємства виїздить на місце, видає припис для оформлення гаража. І після цього власник гаража з документами на право власності його та схемою розміщення на карті Google Map звертається до комунального підприємства для оформлення гаража.